вже готові спілкуватися із першим гостем нашої студії. Вітайте, це Кирило Нестеренко, народний депутат України, представник політичної партії «Слуга народу», а також голова підкомітету з питань державної політики у сфері поводження з відходами. Кирил, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, не дивлячись на те, що засоби масової інформації охрестили цей тиждень певним зривом турборежиму і переходом уже таку поточну парламентську роботу, бачимо, що порядок денний є надзвичайно насиченим. Скажіть, чи зсередини змінилася парламентська робота? От, зокрема, два дні ви розглядали лише один законопроект, це зміни, це судова реформа. Вам в такій динаміці комфортніше працюється? Дуже така серйозна тема – судова реформа, і її швидко розглянути було неможливо. Тому кожну поправку, 330 поправок, ми проглядали, проголосовували по кожної. Ну, серйозний закон, серйозно треба і часу витратити на того, щоб його прийняти. Ну, не менш серйозні рішення чекають вас і попереду, зокрема, це перше читання проєкту бюджету. Знаємо, що депутати максимально відпрацювали на стадії подачі правок. Чи задоволені ви процесом і чи будете голосувати за проєкт бюджету? Так, я задоволений, тому що нарешті виділилися кошти на того, щоб построїти аеропорт у Дніпрі. 1 мільярд гривень. Дніпро дуже задоволений. Це округ, який ви представляєте? Так, так, це в моєму окрузі. Так. Президент, коли прилітав у Дніпро, він казав про це. І ось нарешті будуть у 2020 році в бюджеті виділені кошти. Так що я дуже задоволений і буду голосувати. І виборці мені телефонували, поздоровляли і лайкали. Кажуть, все окей. Знаємо, що чимало правок подали народні депутати. Які настрої взагалі всередині депутатського корпусу? І на вашу думку, чи зможе уряд задовольнити усі побажання народних депутатів і включити їх у проєкт бюджету вже до другого читання? Крім аеропорту, я подавав декілька правок стосовно мого округу. Там на дитячі садки, на дороги міжквартальні, субвенції. Але це неможливо, тому що, ну, на жаль, бюджет не дуже такий, всім не вийде угодити, і потрібно у наступному році вже планувати ці витрати. Але такі масштабні кроки, вони закладені у 2020 році в бюджеті, тому все добре. Будемо працювати у 20-му так, щоб у 21-му всім вистачило коштів. Цього тижня також відбудеться перша година запитань до уряду. Спікером запропонована практика, коли запрошуються саме ті міністри, яких погодили на засіданні Погоджувальної ради. Власне, кого б ви хотіли бачити серед міністрів, до кого у вас найбільше запитань? Так як у комітеті з екології, і міністерство, яке відповідає за мій комітет, ну, з ким ми співпрацюємо, це Міністерство енергетики та довкілля. Олексій Оджель, ось я з ним на зв'язку, багато питань, багато проєктів, і ось дуже добра от така ініціатива «Година до уряду запитань», тому що… До речі, а чи правда, що і без «години запитань до уряду» комунікація між профільним комітетом і міністерствами, вона налагоджена і є тісна співпраця? Є комунікація, в мене є зв'язок, ми спілкуємося, але зустрітися немає часу, тому що дуже щільний графік у міністерства. І, ну, на жаль, от «година до уряду» – це вихід для того, щоб зустрітися і спокійно переговорити на всі питання, які… Є. Ну, власне, коли ми вже зачепили ваш профіль, це екологічна політика, то не можу не згадати за зареєстрований вами законопроєкт. Він називається «Про обмеження обігу пластикових пакетів на території України». Розкажіть, що говорять, зокрема, і ваші колеги по комітету, можливо, з профільним міністром обговорювали цю ініціативу? Так, вже давно Європа перейшла на паперові пакети. Чому ми гірше? Ця ініціатива, ось, виключити з обігу целофанові пакети. Тому що навіть якщо пишуть 99% і 1% біорозкладних, то все одно вони не розкладаються. Вони потім потрапляють у воду, яку ми п'ємо. І це такий обіг, ми повинні слідкувати за екологією. Тому це дуже добра ініціатива. От я, наприклад, ходжу у супермаркет з екосумкою. Ну, один раз купив і ходжу вже 2 роки. Ну, це і вигідніше, і дешевше. Чи сприймає таку ініціативу бізнес? Чи є якісь зауваження? Я вважаю,
Ось реформи дуже складно спочатку, але потім всі дуже добре це сприймають. Стосовно бізнесу, от паперові, якщо будуть пакети, то в них теж спрос збільшиться і вони також будуть працювати. Ну, все по плану, просто екологічно, правильно, як повинно бути. Чи достатньо в нас підприємств, які займаються виробництвом екологічно чистих, зокрема, таких продуктів, зокрема, пакетів, і чи є в нас необхідна сировина для цього? А вже ж, ну, скільки дерев вирубується, скільки паперу витрачається на ось, тобто, наприклад, дефіциту такого продукту дефіциту не буде. Немає, але перекваліфікувати промисловість потрібно. Ну, там не дуже складно, але потрібно працювати, це ж бізнес. І навіщо так довкілля убивати? Ми ж не одне покоління, яке буде жити. Хотілося б, щоб і діти, і внуки жили, здорові були. Ну, це... Наскільки ця норма є радикальною? Чи будуть проблеми з її проходженням через сесійну залу? Я гадаю, ні, тому що суспільство дуже сильно потребує цих змін. Я у своїх соціальних мережах робив опитування. Всі дуже гарно підтримують, тому все робимо правильно. Ну, бажаємо вам тоді успішного проходження цього законопроекту. Дякую. Ну і повертаємось до порядку денного цього тижня. Напередодні депутати розпочали реформу самого парламенту. Зокрема, було ухвалене рішення про утримання із фонду оплати праці народного депутата і на його роботу утримання за недисциплінарну поведінку. Як ви оцінюєте це рішення, чи голосували за нього? А вже ж голосував, тому що коли я йшов на вибори, я обіцяв, що так буде. Якщо депутат не приходить на роботу, які гроші він буде отримувати? Який він депутат, якщо він не працює? Цю працю ні з якою працею не можна совміщати. Ось депутат – це дійсно твій профіль, люди під тебе підтримали, висловили довіру тебе як, їх, ну, як представника їх у Верховній Раді. Верховній Раді. Ось я, наприклад, на наступному тижні їду на округ. І, ну, у нас така неділя, тиждень праці з округом. Я буду багато зустрічей проводити для того, щоб розуміти, я, що ще зробити, те, що ми зробили правильно. Ось таке постійне спілкування, і воно дуже добре сказується на тому, що, ну, результат другий. І у нас партія так навіть називається «Слуга народу». Ми їх слухи, тому це дуже важливо їх слухати. Контроль відвідуваності депутатів не за реєстрацію, а за безпосереднім голосуванням на ту чи іншу кнопку. Чи підтримуєте ви такий підхід? І чи буде він ефективним? А вже ж, я гадаю, що Рада 3 система вже дуже застаріла. Вже у нас 9-те скликання, так повинна Рада 9 вже працювати. Тобто кожного року, так, треба щось вдосконалювати? Ну, кожну каденцію, тому що діджиталізація йде. Я дуже хочу і виступаю з такою ініціативою відмовитись від паперу зовсім. От я ходжу на iPad, з iPad'ом. Це дуже прогресивна діджиталізація. Ну, навіщо груду паперу витрачати, куча правок. Якщо це в електронному вигляді, це дуже просто і переглядається, нема проблем з цим. Ну, сьогодні така можливість у вас буде, тому що у другому читанні якраз розглядатиметься цей законопроект. І разом з ним законопроект про обмеження кількості депутатських запитів. Чи встигли ви вже за півтора місяці роботи скористатися цим механізмом подачі депутатських запитів? І як ставитися до обмеження? Ну, стосовно обмеження, вони ж будуть обмежуватися тільки у сесійній залі, спікери і... Ну, коли відбувається формальне оголошення, так, цих запитів, вони будуть публікуватися іншому, вже так, вони тільки під стенограму не будуть попадати, але таку ж силу вони будуть матиму, і я вважаю, це, ну, економить час, ми все структуруємо, так, налагоджуємо роботу, ну, все правильно, я згоден повністю з політикою нашої партії і... нашої команди. Сьогоднішній день розпочнеться із достатньо резонансного і складного питання. Це законопроект, про який багато говорять. Він стосується закріплення прав викривачів корупції. Яка ваша позиція до цього законопроекту? Сьогодні вже буде друге читання, після чого він може стати законом. Ну, якщо ти украв, якщо ти корупціонер, ти потрібен сидіти у тюрмі, віддати гроші, і ти, ну,
це такий, якщо украв, то відповідає за це. Тому це я підтримую. Корупція, от ці офшори, те, що робиться, ну, це вже у минулому. Чи потрібно стимулювати донесення цієї інформації від людей, які стали чи свідками, чи співучасниками, чи... А вже ж, тому що Служба безпеки, вона ж добре працює, але все побачити неможливо. А якщо будуть заінтересовані люди, то вони будуть підказувати. Це така, знаєте, тонка лінія. Так. Але ви ж пам'ятаєте програму президента предвиборчу? Там було сказано, якщо там викрив корупціонера, там 10%, 30% твої забираєш собі. Це така дуже інтересна і стимулююча програма. Чому ні? Треба пробувати, а потім будемо розуміти. Ви згадали за програму президента. Одним із ключових завдань, які Володимир Зеленський ставив собі і ставить, певно, що і зараз, це, звісно, питання миру. Це одна із тем, яка найбільше зараз викликає бурхливих реакцій і суперечностей. В п'ятницю вам доповідатимуть міністр оборони України, міністр закордонних справ України. Власне, чи багато у вас запитань до цього напрямку і до того, що відбувається на сході України? Дивіться, ось 14 жовтня проходила віче. Ось, наприклад, було багато людей на Майдані, 20-25 тисяч чоловік. Але президент зробив просто суперхід. Ну, він не йшов там на футбол, нікуди. Він поїхав на фронт. Там, де дійсно гаряче, де йде війна, поспілкувався з нашими солдатами. Це був День захисника, тому з захисниками президент і спілкувався. Ось це правильно віче, я вважаю, у такому форматі. Я теж проходив біля Майдану у той період, коли вони йшли. І що вам хочу сказати, багато людей, але не всі люди розуміють, що взагалі коїться. Ну, така дуже політизована ситуація. Тут, тобто ви не виключаєте, що спекуляцій більше, ніж... А вже ж, ну, тому що багато, ви ж розумієте, не так багато у попередньої влади моментів, за що закріпитися. Ось вони і розкачують, там, шатують цю ситуацію. Ну, скажіть, вам, як народному депутату, інформації вистачає? Адже попереду перед вами стоятимуть дуже складні рішення, зокрема і рішення, що робити із законом так званим про особливий статус Донбасу, законом про чи ухвалювати закон про вибори, про амністію. Власне, на Погоджувальній раді пролунала ініціатива запросити до Верховної Ради начальника Генштабу, щоб він розповів усі нюанси і тонкощі, як це виглядатиме безпосередньо в практиці відведення воєнних сил. Чи потрібно, чи вистачає інформації для народних депутатів для того, щоб усвідомлювати усю картину? Я не буду скривати, я і читаю телеграм-канали там деяких блогерів для того, щоб повну картину розуміти. Дотичних, так, до військової тематики. А вже ж. Я був на попередньому тижні у Дніпрі. Губернатор проводив таке дійство, називалося «Діалоги про Україну». Там було багато воїнів, багато представників антитерористичної операції, ветеранів. І був такий питання-відповідь. Дуже складне це було дійство. Але ще потрібно спілкуватися, погоджувати. Більше інформації потрібно для того, щоб прийняти рішення. Тому що формула Штайнмайєра, з одного боку, це дійсно те, що Порошенко хотів у 15-му році, у 16-му, прийняти. А зараз це вже не хоче. Якось дуже странно. Але потрібно для того, щоб це щоб це запрацювало, потрібно ще підтильніше попрацювати у комітеті, на погоджувальних радах, для того, щоб ми дійсно підписали цю форму. Ну і певно, що простих рішень і швидких рішень в цьому питанні не може. Тому ми бажаємо вам плідної і конструктивної роботи в парламенті. Дякуємо за те, що завітали до нашого ранкового ефіру. Ну і бажаємо плідного дня. Дякую.
Кирил Нестеренко, народний депутат України, представник політичної партії «Слуга народу» у парламенті, був гостем нашого ранкового ефіру.